Хлопчик склеїв крихітний кораблик, вирізав з паперу капітана, прошептав тихенько крібле, крабле. Ну а потім зразу ніч настала. І заснули всі на світі діти, і дерева, і голубі поля. Вітром казки, срібним, аж блакитним, сповнилось вітрильце корабля. Хто не вірить, хай кота спитає, розповів мені він вчора сам про чудесні мандри капітана і про інші добрі чудеса. Ірина Жиленко, нічна казочка, паперовий кораблик.